На думку пересічного громадянина, економіка в Україні не розвивається. Люди залишають малі міста в пошуках краще оплачуваної роботи у мегаполісах. Від'їжджають на роботу до Росії, Польщі і інших європейських країн. Як ви оцінюєте ситуацію з економічним розвитком в Україні? В Україні є шанси стати заможною, економічно розвиненою державою? Чи ви самі, можливо, теж збираєтесь на заробітки до Польщі? Якщо збиратись до Польщі, то, мабуть, краще збиратись за досвідом. Тому що Польща зробила чи малий ривок в розвитку економіки в Європейському Союзі, і те, що я бачив особисто, і те, що ми спостерігаємо, і навіть той потік людей, робітників з України, які від'їжджають до Польщі, вони повертаються, знову їдуть, вказує на те, що Польща розвивається, що Польща сьогодні сучасна європейська економіка. Чи є шанс України? Якщо подивитись на наші ресурси, на наші можливості, то він із самого початку був набагато більший, ніж мала Польща. Все питання в суспільстві, взаємовідносинах і як ми будуємо свою державу. Молода українська держава сьогодні стоїть лише на шляху початку розвитку. Економіка зростає і сьогодні. Ми знаємо, що вже більше 10 місяців економіка України зростає, зростає дуже повільно. Зростає не тими темпами, яким нам хотілося, бо так не буває, щоб так раз і все. І ми зразу стали заможні і можемо дозволити собі обідню сієсту, як в деяких європейських країнах, хоча це призводить до інколи негативних наслідків. Але якщо подивитись з точки зору ресурсів і можливостей, Україна дуже цікава країна. Можливо, в цьому і наші проблеми. Те олігархічне суспільство, яке ми побудували, от в цьому головна проблема. Ми не змогли подолати якраз період первинного накопичення капіталу. Воно відбувалось у нас хаотично і відбувалось дуже винятковими речами, коли обмежена кількість людей мала доступ до ресурсів всієї країни і перевела ці ресурси на свою користь. От цьому головна проблема, якщо порівняти з іншими європейськими країнами, які, можливо, мали такі самі стартові позиції, як Україна. Останнім часом Славутич відвідали декілька делегацій. Яка мета їх відвідування міста? Скажіть декілька слів про досягнуті цілі. Можливо, ви також приймали участь у цікавих заходах, що відбувалися поза межами Славутича? Так, останній період був досить насиченим щодо і прийому делегацій, і заходи відбувалися за межами міста, в яких я приймав участь. В Славутич приїздила, наприклад, делегація міст Донецької області. Ці міста шукають позитивний досвід, а він насправді є, і це треба розуміти. Міст, які від монопрофільності перейшли до диференційованої економіки, до економіки різновекторної. Вони зараз на початку цього шляху. Шахти закриваються, а здебільшого це міста, які мають, як містоутворююче підприємство, шахту. Шахти закриваються, працювати людям нема, де інфраструктури підтримки малого бізнесу не створено. От за цим досвідом вони приїздили до Славутича. Тому ми ділилися цим досвідом, демонстрували ті досягнення, які в нас є, ті інституції, які створені, розповідали, ще раз повторюю, про проблеми, залучали до цього диспуту всі сторони серед славутичан зацікавлених як в позитив, так і в негатив. І нашим гостям було дуже цікаво спостерігати. Я сподіваюся, що вони отримали ту інформацію, яку очікували, і навіть більше з урахуванням того, яке коло спілкування ми їм організували. За межами Славутича я приймав участь в цікавому заході «Саміт мерів». Це захід, який організовується в Києві вже втретє. Збираються мери практично з усієї України і за меж України і діляться своїм досвідом, а що ж далі, куди ми рухаємось і як розвиваються міста, який цікавий досвід є в тому чи в іншому місті. Славутич був представлений там проєктом «Драйвер» економічного розвитку Славутичського регіону. Цей проєкт ми реалізуємо під угодою мерів за економічне зростання. Але цікаво було послухати європейських мерів. Сьогодні вектор розвитку зміщується до великих міст, до мегаполісів, навіть від країн. Сьогодні ключові речі в розвитку економіки відіграють міста, а не країни. Оце треба розуміти. І до 2030 року прогноз такий, що цей вектор буде тільки посилюватися. Тільки посилюватися, і ті, хто залишиться за межами цього розвитку, повинні будуть робити щось неймовірне для того, щоб наздоганяти.
Це важливо, це треба розуміти. Міста розвиваються, міста впроваджують новітні технології, залучають інвестиції. Але сьогоднішні інвестиції, треба розуміти, вони не приносять багато робочих місць. От аналіз по Київській області, наприклад. Нові інвестиції, які ввійшли в Київську область, створили нові підприємства, вони дали на всю область трошки більше 1000 робочих місць. Сьогодні робочі місця створює сфера послуг, це треба враховувати. Ну і, на жаль, катастрофи, війни. Ділились з мерами досвідом, Славутич отримав цікаву нагороду, це воркшоп, це лекція від одного з авторів книги «Місто стартапів». І ситуація в державі, ми визначились. А що робить місцева влада для розвитку економіки Славутича? Підвищення інвестиційної привабливості міста, створення нових робочих місць. Ми реалізуємо зараз дуже цікавий проєкт. Проєкт в рамках угоди мерів за економічний розвиток. А ми долучились до цієї ініціативи в 2016 році, якщо не помиляюсь. Ми мали досвід співпраці в угоді мерів по клімату і сталому енергетичному розвитку. І тому абсолютно сміливо пішли на підписання угоди саме за економічний розвиток. Тому що в тому проєкті ми отримали шалений досвід щодо інституційних можливостей міста в енергоефективності. Зараз ми працюємо з нашими експертами саме в розвитку економіки. І це такий класний проєкт, Славутич – драйвер економічного розвитку регіону. Ми залучаємо не лише Славутичську територію, ми залучаємо наших партнерів. А сьогодні навколо Славутича створені дві нові об'єднані територіальні громади – Любецька і Михайло-Коцюбинська, які налічують там більше 40 маленьких громад всередині себе. Це 42 села-селища. Це ті території, які нам цікаві щодо розвитку, а ми їм цікаві як центр такого інвестиційного майданчику. Розроблено план місцевого економічного розвитку Славутича до 2020 року на 2 роки. Це такий короткотерміновий план. Наші фахівці, експерти українські кажуть, ну що це за план економічного розвитку на 2 роки? На 5-10. У нас такий стратегічний план є, ми його розробляли ще при закритті Чорнобильської АЕС. А європейці перейшли абсолютно до інших критеріїв планування. Рік-два – це план заходів, саме тих, які ти точно будеш впроваджувати по тому шляху, якому ти будеш йти. Тому цей план розроблений, він затверджений і громадською радою з розвитку бізнесу, з розвитку міста, і міською радою. Синхронно такі плани розвитку затвердили і наші партнери, ті громади, які я вже перелічив, Любецька і Михайло-Коцюбинська. І ми разом рухаємось. Що це нам дає? Це нам дає іншу інвестиційну привабливість. В Славутичі нема земель сільськогосподарського призначення, а інколи в нас виникають такі питання. Навіть взяти приклад нашу приватну котельню «Екоенергогенерація», які входять до складу компанії «Укртепло», звернулись до нас з пропозицією організувати енергетичний кластер. Ми це зробили. Вони співпрацюють саме з цими громадами щодо розміщення висадки енергетичної верби. Люди розуміють, що з часом паливна складова деревина буде дорожчати, тому що її ресурс буде обмежений. Якщо не висаджувати нові плантації, то ця ціна буде збільшуватись. Тому така співпраця вже налагоджена. Але в рамках проєкту ми хочемо її підсилити, ми хочемо зробити вектор розвитку саме на весь регіон, не лише Славутич. Славутич привабливий своєю інфраструктурою, в тому числі логістичною. Не забувайте, що в нас є і залізничне сполучення, і автомобільне сполучення, і річкове сполучення. Це теж треба враховувати. Планується створення платформи електронних послуг для наших підприємців, для бізнесу, щоб люди не ходили з папірцями, не збирали підписи в онлайн-режимі через центр адмінпослуг. А в нас один з кращих щодо інституційної спроможності в Україні, центр адмінпослуг, це визначили європейські експерти. Він не такий гарний, як будуються сьогодні нові. Можливо, його фасад не такий привабливий, як є сьогодні в інших містах. Але інституційно він дуже класний. Ми надаємо справді якісні послуги і ті відгуки, а ми моніторинг проводимо постійно серед славутичан, які ми маємо, вони вказують на те, що ми справді працюємо дуже непогано. І ще одною родзинкою, мабуть, цього проєкту є створення інноваційного бізнес-парку. Під його створення виділено приміщення, це частина бази дорожньо-експлуатаційного управління, яка буде реконструйована близько
півтори тисячі квадратних метрів, де будуть створені всі умови для так званих стартапів, таке модне слово в сьогоднішньому лексиконі бізнесу. Є стартапи, це нові проекти, це нові розробки, коли підприємці, маючи ідею, маючи вже якісь наробки, приходять і починають зразу працювати. Їм не треба оформити документацію земельну, їм не треба оформити документи щодо підключення енергоносіїв. Це теж непросте питання. Вони мають готове приміщення, готові офісні приміщення, конференц-зали. І ця локація буде презентована вже в 2019 році. Я думаю, в 2020 році ми почнемо працювати в цьому бізнес-парку. За вашою інформацією, головні очікування від реалізації даного проєкту – це створення умов для економічного зростання, налагодження партнерства з навколишніми громадами, створення інфраструктури для розвитку бізнес-середовища, покращення інвестиційного клімату та розширення доступу до фінансування. Враховуючи існуючий в Україні рівень бюрократії, це величезна робота, яку треба завершити до 2020 року. Що заважає або що вас надихає рухатись вперед? Ну, мабуть, ця бюрократія заважає. До речі, ще одну інституцію я не згадав, яку ми створюємо, і вона вже працює. Це офіс бізнес-омбудсмена. Це структура, яка допомагає підприємцям в вирішенні якихось проблемних питань, в тому числі з міською владою. Ситуації бувають дуже різні. Питання оренди, питання місцевих податків, питання платежів, участі в конкурсах через Прозоро, все таке інше. Тому ця служба вже працює. Ну, що надихає? Надихає громада, надихає Славутич. Я розумію, що ми можемо це зробити, як це було і в 2000 році при закритті Чорнобильської АЕС. Це великий виклик. Це великий виклик, але ми завжди готові до цього виклику. Тому надихає громада, надихає та команда, з якою ми працюємо, команда однодумців, команда бажаючих працювати, розвивати Славутич. У нас все вийде. Я переконаний, що в нас все вийде. І ми найближчим часом презентуємо нову модель економічного розвитку для Славутича. І це буде справжнім проривом щодо залучення інвестицій.